Навіть Дональд Трамп не може дозволити собі програти війну в Україні. Про це пише видання Foreign Policy. Перемога диктатора Володимира Путіна стала б серйозним ударом по могутності США, пише автор. І додає, Трамп, ймовірно, буде зосереджений на внутрішній політиці. Однак він має зрозуміти, що його зволікання тільки грає на руку Росії. А воно зараз виступає як... Саме Росія виступає як прямий опонент США. Видання пише, що... У плані Трампа не повинно бути поступок щодо території України, які Росія захопила внаслідок війни. Також не бажано покладатися на обіцянки правителя Росії Володимира Путіна, адже він часто відходить від своїх слів. Трамп, який все ще святкує свою історичну перемогу, природно думатиме про свій внутрішній порядок денний. Але він повинен розуміти, що чим довше він вагається, тим більше стратегічних переваг він надає Росії, яка зараз є стійким противником США. Джо Байден міг би закінчити війну в Україні раніше за Дональда Трампа. Зеленський теж міг би віддати перевагу угоді під керівництвом Байдена. Про це пише Євразіан Таймс. Автор пише, переговори про мир між Україною та Росією, ймовірно, почнуться в найближчі кілька місяців, швидше за все, за президентства Дональда Трампа. Отже, переговори можуть розпочатися і навіть ще до інавгурації Трампа на посаду президента, яка відбудеться 20 січня 2025 року. Автор пише, Зеленський може зробити висновок, що він зможе домовитися про кращу угоду з Путіним саме під керівництвом Джо Байдена, ніж за Дональда Трампа, пише видання. Після гучної перемоги Трампа новообраний віце-президент Джей Ді Венс окреслив підхід Трампа до миру в Україні. Припинення вогню на основі поточних ліній розмежування між Росією та Україною, створення демілітаризованої зони вздовж цих ліній. Україна залишиться поза НАТО, що передбачає політику нейтралітету для України. Україні може знадобитися піти на територіальні поступки, особливо щодо територій, де є значна частина російськомовного населення, або де Росія уже контролює території. Європейські країни повинні взяти на себе більше відповідальності за підтримку України – фінансової та військової. На українському фронті та в Києві надія та прагматизм змагаються, коли йдеться про обрання Трампа. Про це пише американське видання «The Washington Post». Автор розповідає про те, як військові на фронті реагують на перемогу Дональда Трампа. Військові розповідають, що сподіваються на продовження американської допомоги, адже без неї вони навряд чи зможуть впоратись, пише автор. В той же час видання нагадує про обіцянки Дональда Трампа укласти мирну угоду. Саме за Трампа Сполучені Штати вперше надіслали зброю в Україну для боротьби з Росією у 2017 році. Це протитанкові ракети «Джавелін» мали вирішальне значення для здатності України відбити повномасштабне вторгнення у 2022 році. Але загалом Трамп ставиться з обережністю до участі США у іноземних конфліктах. Для України перемога Трампа означає зрушення, до чого не зрозуміло. Пише американське видання The New York Times. За інформацією The New York Times, делікатні багатосторонні переговори вже ведуться і в останні місяці набрали певної динаміки. The New York Times стверджує, що останніми тижнями Україна також пом'якшила свою позицію щодо плану Бразилії та Китаю, який Зеленський спочатку відкидав. Для України, пише автор, перемога Трампа означає зрушення. Щоправда, до чого не зрозуміло. Про це пише видання, аналізуючи інформацію про закулісні переговори щодо припинення війни в Україні. Незрозуміло, як будь-яка мирна ініціатива пана Трампа буде узгоджуватися з існуючими дискусіями про припинення вогню. Його обіцянка швидко завершити війну викликала у Києві занепокоєння, що він тисне на Україну, щоб укласти угоду на невигідних умовах. Це всі публікації закордонних ЗМІ, які я вам хотіла процитувати на цю мить.